Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Сьогодні вибухнула історія з статтею Залужного, і поговоримо про це та про багато чого ще. Говорити будемо ми з колишнім командиром 110-ї бригади ТРО Запорізької області, екс-заступником начальника штабу командування ТРО, спецпризначенцем Олександром Ігнатьєвим. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю, пане Борислав, слава Україні. Героям слава. Пане Олександре, дивіться, сьогодні вийшла оця стаття у Associated Press про екс-головкома Валерія Залужного. Журналісти взяли інтерв'ю, коментарі у нього, і це стало вибухом в інформаційному просторі. Фактично, Залужний сьогодні просто розказав правду. До речі, цю правду ж розповідав в мене в ефірі Сергій Кривонос, генерал-майор, якого ви дуже добре знаєте. І більше того, він був перший, хто це розказав, і тоді зелені блогери, помийки і різні люди, які причетні до влади, почали волати: ні, це неправда, Залужний же нічого не каже. І от Залужний розповів. Розповів про спробу штурму командного центру головкома в Києві та про це, як завдяки діям і рішенням Зеленського зірвався контрнаступ на Запоріжжі. Скажіть мені, будь ласка, перше, у чому причина появи цієї статті? Як ви вважаєте? Це Захід почав цікавитися цими сторінками української історії, чи це реакція Залужного на от останні спроби обрехати його ім'я і дискредитувати його як військового, коли його досягнення перекидають на інших, а його ім'я просто поплюжать? Чи є інші причини? Я думаю, що насамперед причина в тому, що правда, якою вона є, вона завжди дійсно болить, і вона завжди випливе наверх при любих обставинах. Для цього просто потрібні скластися певні обставини. Можливо, вони саме й наступили, тому генерал Залужний, незважаючи на те, що має залізну насправді витримку, проявляє абсолютні характеристики справжнього державного військового діяча, і до цього мовчав. З одного, як на мою думку, приводу, не робити переполоху а посеред дуже серйозних подій, які відбуваються в Україні. Це, я вважаю, що це дуже почесно з його сторони. Знаєте, в нас кожного є своя правда, яка болить і про яку хочеться поговорити, але розумні люди розуміють, що буває вона на часі, буває ні. Напевно, настав той час. Знаєте, ви, схоже, праві. Більше того, я сьогодні почув дуже цікаву думку з приводу того, взагалі з'явилася ця стаття. Це нагадує принцип класичного військового. Коли він, звичайно, розуміючи обмеженість своїх можливостей, фактично сидить в обороні і бачить, як його зі всіх боків атакують сьогодні, звинувачуючи чим завгодно, обрехуючи, і він просто використовує єдине, що в нього є, а це правда, пояснюючи. І найцікавіше, що коли він озвучує, то, якби суспільство це сприймає як таке відкриття, а влада як атаку. Хоча дивна ситуація. Мені здавалося, що направду такої реакції не повинна бути. Сьогодні ми спостерігаємо, що влада реагує на цю статтю як вампіри на срібло. І це навіть не подразнення, це якесь вибішування. Тоді в мене запитання. Те, що відбулося, те, що штурм фактично, про який розповідали, і те, що штурм відбувся при наших партнерах. Бо Залужний підтвердив те, що казав раніше генерал Кривонос. В той момент в центрі керування Залужного були представники британських військових служб і декілька генералів НАТО. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, як таке могло статися? І я взагалі здивований цієї ситуації. Чи ви вважаєте, що коли прямо на очах ключового союзника продемонстровано вражаючу неузгодженість роботи армії та спецслужб, це треба було вже тоді вирішувати цю проблему, розуміючи, що вона тільки збільшується? Чи ні? Як ви вважаєте? Борислава, по-перше,
Я прокоментую ваше питання на початку про реакцію наших можновладців на сьогодні. Правда, вона незручна, особливо така, особливо зараз. Тому, звісно, реакція це дуже прогнозована. Щодо штурму спецпризначенцями командного пункту головнокомандувача Збройних сил в 22-му році, я теж чув ці версії. В мене, я скажу так, я не чув їх від першого джерела ніколи. В мене було таке двояке до цього відношення через саме здивування, що як це дійсно може насправді таке відбутися. Але, ну, зважаючи на всі попередні історії, які ми знаємо, ну давайте згадаємо, наприклад, провал із затриманням найманців в Білорусі через виток інформації з джерел найближчого оточення, да, як кажуть. От, тому чому би і така історія не мала би місця? Якщо на сьогоднішній день пан генерал говорить про це відкрито, то в мене немає сумнівів, що це відбулося. У мене також немає сумнівів, що це відбулося взагалі в контексті того, що відбувається під керівництвом, вибачте, я скажу, це броньованого Шапіто. Я саме таке визначення для себе винайшов про все те, що відбувається навколо. Ну і на кінець, на ваше питання можу сказати, це якраз таки чітко, як на мене, відрізняє позицію і взагалі чесноти, які притаманні генералу Залужному, який до останнього мовчав, терпів і тільки зараз заговорив про це, і чесноти тих, хто все це організовував, як ви правильно сказали, в самій, напевно, активній фазі протистояння української армії агресору. Тоді, коли ми саме почали отримувати якийсь позитивний результат у відбитті наступу противника, і навіть почали там уже звільняти землю, виганяти його там, зокрема, з Київської області та інших регіонів України. Тому от просто для порівняння такі характеристики. Зрозуміло. Друзі, тут запитують, я вважаю, в коментарях, про яку статтю Залужного йде мова. Це не стаття Залужного, це стаття про Залужного. Журналісти Associated Press, одного з найбільших видань американських, попросили коментарі у Залужного з приводу того, що це правда, що його командний центр, коли там були представники НАТО, штурмував спецназ СБУ для того, щоб провести якийсь обшук і затримати Залужного. Тут підтвердив інформацію. Далі відбулося найцікавіше, що він розповів, що відбувалося, як відбувалося. Що це був елемент залякування. Він тоді зателефонував Єрмаку і попередив, що він зможе дати відсіч. Більше того, вже за невелику кількість часу на території з'явився військовий спецназ. І, до речі, це могло призвести до відкритого протистояння і кровопролиття. Тільки втручання самого Залужного заспокоїло всю ситуацію. Єрмак взагалі почав відморожувати, сказати, що він нічого не знає. Тоді він зателефонував Василю Мавлюку, який вже тоді очолював СБУ. Той сказав, що взагалі не розуміє, що відбувається. Але там є багато нюансів. Ну, по-перше, Служби безпеки кажуть, що у 22-му році дійсно завітали до законспірованого командного пункту Валерія Залужного. Однак стверджують, що обшуків по факту не було. І не збрехали. Правда. Обшуків не було, тому що Залужний не дав їх провести. Він просто не дав їх провести. А взагалі, далі було найцікавіше. Стали з'ясовувати, хто командував цією операцією. З'ясувалося, що операцію командував такий заступник голови СБУ, пан Сандульський. Так, і він робив, до речі, не лише це. Мені достеменно відомо, що він використовував ДВКР СБУ для незаконного слідкування в 22-му році ще й за солдатом ЗСУ Бориславом Березою. І от в мене питання, а хто йому міг дати такий наказ? Ну, він же не з власної ініціативи все це робив. Команду хтось дав йому слідкувати за Березою, команду хтось дав йому штурмувати командний центр Залужного. До речі, хочу ще нагадати один цікавий момент. Якщо хтось забув,
то у Залужного в іншому його приміщенні були виявлені засоби прослуховування. Пам'ятаєте це, Олександре? Так. І досі невідомо, хто ж їх туди поставив. Більше того, про це мовчить і Служба безпеки, і наша влада. Хоча Залужний після цього відмовився в'їжджати в те приміщення, воно якраз було підготовлено для того, щоб він заїхав, бо тоді чекали, що може бути атака з боку росіян, і він постійно мігрував між різними приміщеннями. А те приміщення якось так добре підготували. І отут найцікавіше, то хто ж міг дати тоді таку команду, якщо Малюк про це не знав, а Сандурський знав? Чи це імітація того, що хтось чогось не знав? Ну і взагалі, як взагалі можна оцінити подібні дії СБУ? Ну не могло, чи могло діяти СБУ на власний розсуд? Всі спецслужби в нормальній державі керуються їх верховним головнокомандувачем. Тому ви дещо зняли майже з мого язика те, що я хотів сказати, а хотів сказати наступне, що ті бійці СБУ, які приймали участь, це, звісно, що звичайні бійці, вони могли навіть не знати, куди вони прибули. Тут цікаво, дійсно, хто керував цією операцією, хто давав відповідні команди. Ми знаємо, що в рядах СБУ там пізніше, раніше було виявлено ряд зрадників і на найвищих посадах. Але ж ми знаємо, що їх також хтось туди призначив. Тому я думаю, якщо розпочати розмотувати весь той клубок, хто де кого, коли лобіював на які певні посади, хто кому давав які команди, стане відомо. От. І знову ж таки, я згадав вже там про Вагнергейти, да, і про всі ці речі, тому от зовсім не дивує така історія. Крім того, мені так вже в процесі сьогоднішнього інформаційного поля, насиченого цими питаннями, стало відомо, що в СБУ напередодні з'явилася ухвала суду на обшуки нібито якогось закладу. Да? Стриптиз-клубу, але найцікавіше, що цей клуб був зачинений ще навіть до початку повномасштабного вторгнення, він був закритий взагалі. І більше того, ця ухвала лежить і досі у відкритому доступі, її можна витягнути з реєстру. А чи знаєте, Олександр, я вам дуже цікаву історію розповім. Та людина, нібито по якій була вся справа, і залучали спецназ СБУ, хоча це не підслідність СБУ, 100%. Тому ці казки хай вони залишають собі. Так оця людина була засуджена українським судом на штрафу 17 тисяч гривень. Я вибачаюсь, а скільки коштує притягнути повноцінно спецназ СБУ, використати все інше? Я просто думаю, що це дорожче, ніж 17 тисяч гривень. То все ж таки, що ми спостерігали? Це власне ініціатива Сандурського, чи це команда? Як колись була ще одна команда, наприклад, слідкувати за журналістами Бігус.Інфо, або вручити повістку журналісту, який виявив генерала СБУ, те, що він має незаконне збагачення, або таких моментів багато. І от в мене тільки одне запитання: то що це все відбувається? І як взагалі в воюючій країні при наших партнерах могли погодити подібну операцію? Це ж фактично загроза національній безпеці. Без всяких перебільшень. Це на 100% з вами погоджуюсь, що це пряма диверсія, по суті, з метою виведення з ладу головного командного пункту, головнокомандувача Збройних сил в один з найкритичніших моментів війни. І ким вона була спланована, тут зрозуміло, що можна відслідкувати. І однозначно це не ініціатива Сандульського, чи як ви сказали прізвище, це однозначно вказівка якоїсь набагато вищої посадової особи, яка мала вплив на цю структуру. Я вам скажу так. Сандурський – цікава особа, до речі, він взагалі відомий тим, що займався ДВКР, Департамент військової контррозвідки. Як їх називають дуже ніжно, контрики. І якраз коли він давав наказ, то мною займався такий майор Жук.
теж контррозвідник з Запоріжжя, до речі, приписаний до Дніпра. Дуже цікава історія взагалі, коли він приїжджав і казав, де знаходиться Береза. Йому кажуть, на позиції, де позиція? Ну, 0. Давайте туди. Ні, туди не можу, там можуть вбити. Оце нормальна була фраза. Нормальні такі контрики, нормальні були. Тому тут багато чого ще поставити запитати. І все ж таки для себе я так і не з'ясував головне. Дивіться, ні для кого не є таємницею, що в цій історії є багато зацікавлених осіб. Зеленський ревнував Залужного до його рейтингів. Дехто дивився на його місце і сподівався отримати цю посаду. Ну, тобто, ми бачили багато чого. В мене питання, а ми не спостерігали випадково спецоперацію проти України, коли хотіли просто-напросто виключити Залужного з процесів. Просто тоді це не вдалося. Це вдалося трохи згодом, коли Зеленський звільнив з посади головкома Валерія Федоровича, і ми побачили, що сталося після цього на фронті. Але росіяни, схоже, намагалися це зробити давно. І робили це через своїх агентів впливу, які є у владі. І, схоже, залишаються. Може таке бути припущення? Це неймовірна історія, і це тільки Березі так здається, тому треба перехреститися і забути про це. Моє глибоке переконання, це навіть не припущення, це дійсно цілеспрямована спеціальна операція по нейтралізації, і в тому числі ми ж знаємо, що там були варіанти, де Залужний, перебуваючи на командному пункті на певному напрямку, отримав поранення під час ракетного обстрілу. Тому... Але ж тоді був дзвінок з Офісу Президента, і всі про це знають. Так. Він отримав дзвінок на свій телефон, який був там окремо, при тому це не мобільний телефон, але його запілінгували. 30 секунд була розмова, після чого прилетіла ракета. І тільки випадковість врятувала Залужного від того, щоб його знищили. Його врятували товсті стіни, і те, що, скажімо так, ну, поранення він отримав трохи лівіше, ніж серце. Йому просто пощастило. І тоді росіяни, ще пам'ятаю, писали, або вбили Залужного, або поранили, і ми мовчали про те, що ми не говорили. Була ж ця історія? Теж, до речі, дуже цікава. Ну, знаєте, такі речі не відбуваються просто так. Збіг обставин – це абсолютно нісенітниця в таких випадках. Тому всі напади, чи то згадана нами зараз ця диверсія руками наших спецслужб під час атаки на командний пункт головнокомандувача і всі подальші, аж до зняття головнокомандувача з посади, це однозначно чийсь дуже цілеспрямований інтерес. Цілеспрямований інтерес – це окрема історія, але Залужний не тільки про це розповів. Він ще й розповів про історію, про те, як відбувався наступ на Запоріжжя. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, якщо вам не важко, напишіть, по-перше, звідки ви дивитесь. Це важливо, ми завжди дивимося на географію наших глядачів, і для нас це дуже важливо. Я щиро дякую вам, що ви зараз з нами. Я бачу Вінниця, Варшава, Дубно, я бачу, що з нами Київ, я бачу, що з нами Львів, Позняки, Волинь, Лондонщина, це вже непогано цікаво. Так, будь ласка, напишіть ще Вінниця, пишіть звідки ви, пишіть, де ви незламні зараз знаходитесь, де ви дивитесь зараз цей ефір. Пишіть, і Гданськ приєднався, цікаво, пишіть про це, Київ, Позняки, де Троя? Троя вчора була, сьогодні де Троя? Троя повинна бути тут. Пишіть про це, це важливо, географію ми завжди вивчаємо. А ще підпишіться і поставте зараз подобайку, це теж дуже важливо для каналу. Так більше людей дізнається цю інформацію. Прокоментуйте, поширте відео, підтримайте канал. Ваша підтримка каналу потрібна. До речі, ту інформацію, яку Залужний повідомив, я раніше викладав в себе тут на каналі на YouTube. Про це говорив генерал Кривонос, генерал Наєв і генерал, до речі, Марченко. Багато хто про що розповідав. І тоді всі спростовували. Зараз генерал почав підтверджувати. Тому ще раз кажу, хочете знати більше, хочете знати інсайди, не забувайте підписуватися. Це важливо. Далі. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, ви особисто керували на Запоріжжі окремою ділянкою фронту, окремим напрямком. Контрнаступ на Запоріжжі був доволі розпіареним. Я навіть пам'ятаю, що Генштаб офіційно звернувся з проханням
не коментувати і не піарити контрнаступ, бо це виглядало як промоція, яка нафіг не потрібна була в наступу. Про нього говорили, до речі, Зеленський, Резніков, Подоляк, Безугла та інші. І мовчали тільки військові, але мовчали і просили не говорити інше. Залужний зараз визнав, що рішення Зеленського були помилкові. Саме з рішенням Зеленського розпорошили сили і ресурсів не вистачило. А що трапилося? Куди ділися сили? Куди їх перекинули? Бо відомо було, що, і це підтверджують, до речі, офіцери НАТО в інтерв'ю Associated Press, вони кажуть, так, дійсно, був план, який розробили НАТО і Залужний. Але рішенням Зеленського війська були розпорошені взагалі, і не вистачало ресурсу до виконання. При тому не просто людей, техніку, засоби, враження, все взагалі. То в мене запитаннячка, скажіть, будь ласка, що відбувалося на Запоріжжі тоді, які були пріоритети і що сталося? Бо я сьогодні почув від одного генерала, що помилка тоді Зеленського перекинути сирському бригади привели до того, що і Бахмут не врятували, а ворог вже в 15 кілометрах від Запоріжжя. То, по-перше, чому Зеленський прийняв таке рішення? Що відбувалося тоді на Запоріжжі? І чому Верховний Головнокомандувач Зеленський, в якого немає ніякого військового досвіду та профільної освіти, не послухав досвідченого генерала Залужного і надав йому наказ проводити контрнаступ? Чому не послухав і надав наказ? Тут в мене відповідь дуже проста. Бути стратегом і вважати себе стратегом – це зовсім різні речі. Для цього треба мати дійсно відповідну підготовку, як мінімум. По-перше. По-друге, внаслідок прийняття таких рішень, це в інформаційному полі з різних джерел підтверджується, як ви сказали, від різних офіцерів, в тому числі іноземних партнерів, британців, американців, які безпосередньо приймали участь в плануванні контрнаступу. Тому в мене особисто немає сумнівів. Але що відбулося, давайте з точки зору воєнної науки. Принцип Епомінонда був придуманий ще, здається, в 4 столітті до нашої ери. Був такий полководець, який навчився зосереджувати основні зусилля на напрямку, в даному випадку контрнаступ визначається напрямок головного удару. Таким чином, це саме той кулак, який мав би пробити будь-яку оборону, маючи відповідний для того наявний ресурс. В зв'язку з розпорошенням цього ресурсу, передачею, ми знаємо, там певної частини сили засобів, тобто бригад з відповідними технікою, там боєприпасами на Бахмутський напрямок, відбулося те, що відбулося. Були порушені основні принципи і правила, які заключаються в елементарній математиці. Знаєте, в військовій науці є такі ще давним-давно придумані книги, називаються скорочено мотри, методики оперативно-тактичних розрахунків. Це прямо таблиці, в яких вже давним-давно кимось розумним прорахована та кількість боєприпасів, яка має бути вкладена в ту чи іншу ділянку місцевості, наприклад, там взводний, опорний пункт, ротний, неважливо, і визначення ступеню ураження цих цілей, які можуть бути подавлені, знищені там і таке інше. Тому таким чином було порушено цей принцип, і наслідки були такими, що завдання, поставлені згідно плану наступальної чи контрнаступальної операції, були виконані частково. Я не можу сказати, що вони були не виконані, я далі розповім за ту ділянку фронту, за яку я відповідав. Але разом з тим, спілкуючись з такими самими командирами бригад, як і я, вона ж, знаєте, я чесно скажу, я тільки сьогодні, почитавши інформацію в відкритих джерелах, для себе зрозумів, я це розумів, в принципі, раніше, але вже остаточно підтвердив, що напрямком головного удару під час літньої 23-го року контрнаступальної операції був все-таки напрямок, як метою якого було звільнення Енергодару і далі туди вихід до Азовського моря.
Моя бригада приймала безпосередню участь в контрнаступі на напрямку на іншому напрямку, тобто не на основному виходить. Але разом з тим, що я можу сказати? В цьому наступі на моїй ділянці фронту приймало участь декілька бригад, я так скажу, не буду зараз там розкривати. Не думаю, що вже про це можна говорити в цифрах і в номерах, хоча, можливо, це вже відома всім інформація. І те, що я спостерігав зі свого командного пункту, так само приймаючи участь в цьому контрнаступі, я був відверто здивований відсутністю тієї артилерійської підготовки атаки, яка би мала бути, ну, її хоча б можна було побачити візуально, да, на полі бою, в ті самі стріми. Цього не відбулося. Тобто це були якісь епізодичні, як на мене, нанесення вогневого ураження по позиціях противника. Ну, відповідно, ці позиції не були знищені. Відповідно, противник мав змогу там, ну, грубо кажучи, вижити і потім далі оборонятися. При цьому всьому я не можу сказати, що літній контрнаступ 23-го року він був провалений. Я так не вважаю, тому що дані були, ми не вийшли на Азовське море. На моїй ділянці фронту, а це приблизно було десь, ну, от саме ділянка, на якій здійснювався контрнаступ, це було і ще там захватом сусідньої бригади, але це колишня моя була ділянка, тому я знаю, там, як кажуть, кожен кущ, кожне дерево. Це було десь ширина до 20 кілометрів, і нам вдалося просунутися на 6-7 кілометрів, знищивши оборону противника, да, підготовлену, завчасно підготовлену. Мені складно зараз судити, але нехай фахівці візьмуть і підрахують, наприклад, в порівнянні з Курською наступальною операцією. Хоча це абсолютно дві різні операції, тому що ми розуміємо, контрнаступальна 23-го року – це операція на підготовлену завчасно оборону противника, а Курська, наприклад, вона, ну, це... Я зараз не хочу ніяк знівелювати всіх тих хлопців, які приймали в ній участь, але по факту це, ну, порівняно легка прогулянка вільною, незайнятою противником, без підготовленої оборони противником території. Тому до чого я веду? Ефективність можна виміряти співвідношенням кількості потрачених ресурсів до результату. Тому абсолютно не погоджуюсь з тим, що, ну, повністю вона була провалена. Да, не були виконані ті завдання, які ставились. Але як можна виконати завдання при відсутності ресурсу, при розпорошенні цього ресурсу? І, як відомо, рішення про перекидання сили засобів на інший напрямок, зокрема на Бахмутський, вони були там майже чи не перед самим початком контрнаступу на Запорізькому напрямку. Для уточнення питання, просто щоб зрозуміти, ви сказали, що не було в достатній мірі проведена артпідготовка. Вона не була проведена чому? Тому що не вистачало засобів, що їх перекинули на той же самий Бахмут, чи просто це не було зроблено через відсутність снарядів, ще щось? Я думаю, що це було зроблено через недостатню кількість снарядів саме на цьому напрямку. Це моя така думка. Ну, зрозумійте, я ж не командував тими підрозділами, які наступають. Я відповідаю за свій. Скільки в них було там стволів гармат, я там можу собі гадати. Але я не побачив тої кількості вложених снарядів от саме туди, куди їх треба було вкласти. Я знаю, скільки я вложив снарядів, я знаю, які я задачі виконав. І всі ті хлопці наступаючих інших бригад, вони також героїчно виконали велику задачу, повірте. В тих умовах, особливо коли в противника була перевага в повітрі, вона однозначно була завжди. І, ну, тут як не крути. Те, що в нас була бронетехніка, те, що в нас були іноземні артилерійські системи, там інше озброєння. Але правило війни, хто панує в повітрі, той виграє бій. От. Я бачив всі ці
по 6 одночасно виходів на бойові пуски К-52, Су-27 там і решта противника. Ну, вони там літали, повірте, як знаєте, як перелітні пташки ключами. Ну, звісно, також можу сказати, що була гарно підготовлена оборона противника саме в частині протитанкових мінних полів, протипіхотних мінних полів. Це також відповідно зіграло роль. Але найбільшу роль зіграла недостатня кількість снарядів, які були вкладені в позиції противника. Тобто розпорошення сил все ж таки вплинуло на ситуацію? Однозначно. Я ж кажу, був порушений принцип Епомінонда, про який знають всі ті, хто хоч якось до тройки вчився. Щось мені підказує, що Володимир Олександрович не вчився навіть на трійки, тому що про військову справу не чув ніколи. Більше того, це окрема історія. Але в мене запитання, бо тут запитують так глядачі. Скажіть, будь ласка, а чи міг Зеленський, а чи міг Залужний, не Зеленський не давати наказ, а чи міг Залужний не виконати наказ Верховного Головнокомандуюча, який казав наступати отак, навіть з обмеженими силами? Звісно, що не міг, так само, як і я, так само, як будь-який там сержант, солдат, офіцер не може не виконати наказ, який він отримує. Він буде його виконувати в тих межах, в той спосіб, при наявності тих ресурсів, які йому для цього виділені. Ну, а вже результат, якого при цьому буде досягнуто, залежить саме від всіх цих факторів, які я сказав. І, до речі, я ще хотів зауважити, до чого, з точки зору воєнної науки, до чого приводить розпорошення сил і засобів. Ми ж розуміємо, що наступ, він триває періодами, фазами, там, умовно. І є ще таке... Це ви як фаховий військовий розумієте, і я як людина сиділа в окопі розумію, про що ви кажете. А переважна більшість людей якраз не розуміє це. Вони вважають, що наступ виглядає так. Всі одночасно, такою, знаєте, лінією йдуть вперед. Як в фільмі Чапаєв, щось таке. Я не жартую, велика кількість людей навіть не уявляє, як виглядає бої, і думають, що людина в окопі зранку до ночі відстрілюється. Тому розуміння, як це відбувається, що таке хвилі, що таке фази, мало хто знає. Поясніть, якщо буде ваша ласка. Я зараз маю на увазі, що підрозділи йдуть в наступ ешелонами. Перший ешелон, і за ним так далі. І існує таке поняття, як резерви. Тобто, не може боєць, грубо кажучи, виконувати безперервно, наприклад, операція контрнаступальна була, наприклад, спланована на 2 тижні. Я для прикладу зараз скажу. За 2 тижні ми мали вийти на умовний рубіж на відстані 30 кілометрів від нашого переднього краю. Це ж не означає, що 2 тижні один той самий боєць, як ви кажете, в колону по одному чи в одну шеренгу йдуть. Тобто є перший день наступального бою, зайшли на визначений рубіж, закріпилися. Далі за ними має йти інша група умовно бійців. Я зараз говорю про те, що мають бути створені резерви, які нарощують досягнутий успіх. Тобто одні зайшли, закріпилися, далі за ними інші йдуть, пробивають оборону противника, так само закріпляються. І, грубо кажучи, один за одним. По-простому це, знову ж таки, щоб було зрозуміло простим людям. А так це все відбувається. А розпорошення сил і засобів – це також і позбавлення резервів, які би мали закріпити успіх, наростити його, і продовжити далі. Що я можу сказати? Це зрозуміло. І останнє запитання. Чи знаєте ви, що сталося з переважною більшістю генералів, які були звільнені разом з Валерієм Залужним? Тому що тут запитують просто масово про це. І перше запитання. Борислав Береза, разом з Залужним було звільнено декілька генералів. Яка їх доля? Хто може зробити дослідження про обставини служби загибелі Штанька? Це окрема історія. Про Штанька я скажу. Далі, знову. Пан Береза, розкажіть, що з генералами, які були звільнені Залужним, якщо знаєте. Дякую. Я якраз знаю, переважна більшість знаходиться в розпорядженні Генштабу, їм не дають ані викладати, ані керувати, ані вести бойові дії. Це, на жаль, це трагедія, це страшна історія. Декого фактично вичавили зі служби і вони списалися.
Але якщо ви знаєте, може я помиляюся якось з цієї інформації? Чесно, відверто, ну, з деким спілкуюсь, з деким ні. Ну, не можу сказати, хто де саме зараз. Ну, не знаю, не буду це коментувати. Але, от, до речі, це питання, яке зараз підняли глядачі, наштовхнуло мене на відповідь на інше питання. Дивіться, згідно керівних документів, які регламентують порядок проходження військової служби, це і закон України про військовий обов'язок, військову службу, і положення про проходження військової служби, затверджене указом президента України. Ми всі знаємо, що звільнений з посади військовослужбовець, неважливо він генерал, чи майор, чи підполковник, звільнений з посади, він або може бути призначений на іншу посаду, або у випадку, як відбулося з багатьма генералами в цьому, ну, цей приклад, про який ви зараз запитали, вони пішли в розпорядження міністра оборони, наскільки мені зрозуміло. І далі звільнення з військової служби проводиться відповідним наказом міністра оборони. Але особисто я був просто надзвичайно здивований, і для мене це було дуже чітко спостерігалося, як саме, знаєте, такий дуже нечемний, дуже нечесний поступок від того, хто цей поступок створив. Це саме звільнення головнокомандувача Залужного з військової служби у відставку за станом здоров'я указом президента України, який був опублікований. Якщо ви знайдете мені ще, чи будь-хто, ще хоч один указ президента, який звільняє будь-яку військову посадову особу своїм указом з військової служби, то, ну, я буду дуже вдячний, але я таких не знаю. Це, як на мене, такий красномовний жест, спроба таким чином принизити головнокомандувача в очах інших людей. Я погоджуюсь, я вам навіть ще один приклад приведу. Пам'ятаєте генерала Наєва? Сергій Іванович Наєв дав велике розлоге інтерв'ю, в якому пояснив, що керівництво країни не готувало країну до повномасштабного вторгнення, пояснив, що не робилося на яких напрямках, що не було зроблено, але потрібно було. Після цього його взагалі там відсторонили, а потім, коли він вийшов в ефірі в мене, для того, щоб він більше нікуди не виходив, відправили на фронт. Притому на одну з найважчих ділянок, якраз, якщо пам'ятаєте, Покровський напрямок. Звісно, так. Да, і сподівалися, що він завалить там всі процеси. Що відбулося? Наєв, маючи штучний дефіцит снарядів, штучний дефіцит поповнення, навмисно його не доробили, не просто відстояв позицію, а звільнив ще територію України, захоплені ворогом, потім отримав ще позитивні результати, і після цього його зняли. Знову зняли, тому що не влаштовує ситуація, коли Наєв, якого кинули відверто в дуже складну позицію, не просто проявив себе як фаховий військовий, а показав, що, скажімо так, освіта, досвід та професіоналізм можуть дати результат. І це ж не один випадок. І зараз його знову, ми пам'ятаємо, його зняли з посади і знову відправили в розпорядження. Це величезна проблема, тому що у нас велика кількість фахових, дійсно компетентних, досвідчених офіцерів, які відправляються куди завгодно, або в розпорядження, або в резерв, або ще кудись. Я знаю декількох комбатів, які за те, що казали відверту правду, їх відправили в резерви. І вони сидять в резерві і кажуть, що ми ж там бойові, ми готові, а їх не чіпають. Бо хай вони мовчки сидять там, ніж говорять про помилки влади на фронті. От якось дивно це мене, взагалі, дивує мене ця історія, дивує. Але нічого дивного, інтриги в нашому зараз стані, це, бачите, це те, чим живуть ті, хто їх постійно влаштовує. І ви правильно кажете, що от приклад генерала Наєва, він красномовний також. Що хотіли таким чином зробити йому гірше, там, десь загнати, як то кажуть, його, але людина з таким досвідом, вона показала, на що вона здатна при
тому мінімальному ресурсі, при тих штучних створеннях обмежених ресурсів і таке інше. Я вам більше ще один приклад приведу. Генерал Михайло Забродський. Він склав мандат народного депутата для того, щоб воювати. Склав мандат народного депутата. Приєднався до штабу Залужного, виписував концепції, планував, проводив операції. Взагалі, для тих, хто зараз намагається поплюжити його ім'я і намагається його якось там робити агентом Росії, а ми бачили це, треба нагадати, що коли генерал Забродський робив рейд по тилам в Донецькій області і деблокував разом з 95-ю бригадою, пам'ятаєте цю історію, відомий рейд, багато так, то ці люди, які сьогодні його поплюжать, працювали на Росію, розповідали, що це ЗСУ обстрілює мирні міста Донбасу і підігрували росіянам. Тому дуже уважно слідкуйте за тим, хто і що говорить сьогодні. Це важливо. До речі, друзі, напишіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, стаття генерала – це просто поодинока відповідь, чи незабаром з'явиться ще одна стаття? От як ви вважаєте? Напишіть, з'явиться ще одна стаття, ну, наприклад, з історією про замах, історію про те, як Залужний разом з Наєвим і Шапталою прийняли рішення і вивели війська за пару днів до початку повномасштабного вторгнення з ППД-шок, з пункту постійної дислокації, і тим рятувало, до речі, Київ і інше багато міст. От напишіть мені, з'являться нові статті чи ні, як ви вважаєте? Бо цю статтю, я гарантую вам, це перевірена інформація, намагалися збити представники Офісу Президента. І на Залужного був неймовірний тиск. Це правда, це дійсно перевірена інформація, а також був тиск на Associated Press з боку української влади, яка не хотіла, щоб ця стаття вийшла. Стаття вийшла, все одне. Так от, як вважаєте, вийдуть ще статті, чи більше не буде? Пишіть про це в коментарях, не забувайте писати, звідки ви дивитесь, і тільки що подивився, скільки людей поставило вподобайку, 30%. Інші просто дивляться якось, або не хочуть ставити, або не можуть, або забули. Це ваш вибір, але хотіло б, щоб ви все ж таки допомогли каналу і підтримали канал. Поставте вподобайку, я вам буду дуже вдякувати. Сьогодні відбулася подія, яка мене взагалі розірвала, це реакція на статтю з боку Офісу Президента. Там взагалі щось неймовірне. Це істерика. Істерика після цієї статті. Підключили навіть безглузду безуглу. Це не жарт. Я покажу. Ну, вона почала, і от краще, от так. Посол стартує у передвиборчу. Залужний заявив, що контрнаступ ЗСУ у 2023 році провалився, бо Зеленський не виділив необхідних ресурсів. Вона настільки тупа, що вона не розуміє. Ресурси – це не гроші. До речі, Крюкова зі сторони ЮА теж написала в себе на каналі, що Зеленський не виділив гроші. Ресурс – це зброя, це особовий склад, це снаряди, це ресурси, засоби, але ж люди, які не розуміють, про що йде мова, перекручують все, як завжди. Посол стартував у передвиборах. І тут в мене запитання. Вона безумовно почала волати, що Залужний йде на вибори, і це попри те, що генерал навіть в статті каже, що під час війни з Росією треба думати про національні інтереси і єдність, а не про вибори. Але схоже, що на Банковій всюди бачать те, на чому схиблений. Тому в класичному форматі, от як зараз «Путін, помоги!» волають, що Залужний йде на вибори. Залужний каже, що про те, що важливо концентруватися на фронті і на стабілізації фронту, бо якщо це не стабілізувати, може не те, що виборів України може не бути, якщо зараз цим не зайнятися. А в ОПІ бачать в цьому передвиборчу технологію. Скажіть мені, будь ласка, чи правий Залужний, коли каже, що негайно треба стабілізувати фронт і займатися цими питаннями, чи просто от, дійсно в Офісі настільки хворі і остаточно поплавлені на виборах? Що відбувається? То, що нам необхідно зупинити просування противника вглиб нашої території, ну, це апріорі. Ми ж дуже розуміємо, що втрачати, коли це все зупиниться, на якому рубежі. Це перше завдання. А вибори, знаєте, я взагалі не хочу цього коментувати, я далекий від політики, хоча особисто знаю Мар'яну і, можливо, саме завдяки тому, що я її знаю, далекий від політики. Знаєте, я вам хочу сказати чесно, я її теж знаю.
але, на жаль, вимушений залишатися в політиці, поки є такі, як Мар'яна, для того, щоб людям пояснювати, що здоровий глузд повинен залишатися, а політик – це не завжди маргінал, як вона. Більше того, я знаю і інших політиків, і політикінь, доволі розумних, і теж з Запоріжжя, які відрізняються розумом і досвідом і демонструються. Не всі схиблені на виборах. Більше того, я впевнений, що вибори рано чи пізно в Україні відбудуться. Але зараз потрібно концентруватися саме на фронті. І тут головне питання, щоб люди розуміли, що фронт сам собою не зупиниться. Путін не припинить наступ. Тільки від нас залежить, чи вдасться нам, чи ні. Якщо вдасться зупинити Путіна, його не якщо, а коли вдасться зупинити, от тоді перейдуть це формат справжніх переговорів, і тоді закінчиться активна фаза бойових дій. Бо Путін просувається і не хоче говорити тільки тому, що в нього все вдається на полі бою. Ну, я може не правий? Абсолютно, абсолютно. Ну, для чого тобі домовлятися, коли в тебе все виходить? Це з тобою мають домовлятися, ну, в будь-якій ситуації так. А тим більше з таким кровожерливим гадом по-іншому не назву. Щодо виборів, знаєте, що би я ще хотів додати? Я взагалі, ну, у мене таке просте військове бачення. Ну, президент, верховний головнокомандувач, да, є просто головнокомандувач. Це посада. Ну, це посада, яку займає людина. Вона її займає ефективно або не дуже. Рано чи пізно люба посада, люба людина покидає свою посаду. Я на це от дивлюся виключно з цієї точки зору. Я розумію, що це виборна посада, що це цілий процес, але я думаю, що тримаються за посади, напевно, дуже крепко, якщо так переживають за майбутні вибори. Дивіться, я можу вам сказати, що якщо б країна була керована людьми, які думають про фронт, а не про вибори, то результат би сьогодні був геть інший. І тоді ми б мали зовсім інший результат на фронті, в країні, в енергетиці, у всьому. Але, на жаль, того, кого вкусила влада, його вже не попускає. До речі, після цієї статті в мене лише одне запитання. Штурм командного центру, зняття головкома відбулися тому, що він у 22-му році зламав плани росіян захопити Київ за 3 дні та розумів, як їх перемогти, і тому його хотіли позбутися і так і знесли, то хто це ініціював і все ж таки, чи цей штурм СБУ був пов'язаний саме з цим? І тому заважали проведенню потім контрнаступу, щоб остаточно збити, бо у випадковий збіг обставин я відверто не вірю. Більше того, я бачу, що стало відбуватися на фронті після зняття Залужного. Як збивали мобілізацію, я пам'ятаю цю заяву Зеленського, коли тут Залужний Шапталой до мене звернулися, хочуть мобілізувати 450-500 тисяч українців. Я не бачу аргументів. Цікаво, чи бачить він зараз? Бо Залужний попереджав, що втратимо Авдіївку, втратимо інше, якщо не мобілізуємо. До речі, так і сталося. То чи може протидія Залужному та його зняття з посади це все ж таки була російська операція, яку реалізували в Україні через наших місцевих дурнів і зрадників? Я не можу не погодитися з такими вашими висновками. Моє особисте переконання, що однозначна зацікавленість Росії в цьому була. Чиїми руками це зроблено, ми також спостерігали. Чи саме з подачі Росії, чи завдяки там своїм якимось ревнощам щодо тої народної підтримки, яку отримав пан генерал завдяки своїм досягненням і своїй харизмі. Ну, тут, я думаю, відповідь очевидна. Все в комплексі. Пане Олександре, а скажіть мені, будь ласка, при всьому цьому ми тримаємося завдяки підтримці наших партнерів, як з Європи, так і Сполучених Штатів. Я знаю, що нещодавно ви були на молитовному сніданку в США. Які настрої у американських політиків по відношенню до України? Як вони оцінюють ситуацію і чи буде, на вашу думку, тема України грати якусь роль от на зараз виборах, які почалися на перегонах
до Конгресу і Сенату? Ну, по-перше, молитовний сніданок – це вже було заключення українського тижня. Це був цілий робочий тиждень в Вашингтоні, в столиці Сполучених Штатів. Мене туди запросили. Прибув туди за запрошенням відповідних конгресменів Сполучених Штатів. Для мене цей захід був дуже цікавий. Щодо українського кейсу, ну, звісно, що весь цей захід був присвячений саме Україні, він тому так і називався «Український тиждень». До самого молитовного сніданку, можливо, ви бачили, я там навіть сказав декілька слів безпосередньо вже перед сніданком. Я встиг поспілкуватися з деякими американськими політиками, громадськими діячами, бізнесменами, релігійними лідерами. Що я можу сказати так в цілому, бо весь тиждень складно буде передати за 2 хвилини, але я спробую. В цілому підтримка України в Сполучених Штатах є. Завдяки, в тому числі, великій і значній роботі, великому вкладу української діаспори. Але особливо зашквари, я скажу прямо, ті, які відбуваються у нас в Україні, міндічгейти і решту розкрадань, зловживань, корупційних скандалів, переслідувань політичних та іншого, бо звучало це все мною коротко перераховано, вони дуже вплинули на підтримку американцями України. Як і політиками, які безпосередньо в принципі розпоряджаються американськими ресурсами і приймають рішення, що передавати, що не передавати, і в якій кількості. Менше, напевно, американським народом, менше, я маю на увазі, підтримки стало. Ну, тому що, знову ж таки, я пояснив, що той, хто приймає рішення про розподіл ресурсів, він несе відповідальність. І ці кейси звучать приблизно так, що у вас там все так відбувається, що скільки не давай, воно десь дівається, десь сідає в незрозумілих кишенях. Говорилося про те, що допомога однозначно буде надаватися далі, що нам потрібно відновити довіру, нам потрібно налаштовувати, розбудовувати партнерські відносини. Говорилося про те, що допомога має бути, деякі політики висловлювали свою думку про надання допомоги з рук в руки, що мається на увазі. Не через владні інституції, а напряму в підрозділи, які ведуть оборону там на передовій. Інші дуже потужні політики повідомили мені таке, що на американських складах на сьогоднішній день знаходиться величезна кількість озброєння того, яке в них вважається вже застарілим, дещо застарілим. А для нас це, напевно, те, чого ще треба дуже довго досягати. Особливо з огляду там на фламіндіші і всі ці нові наші розробки. Я зараз говорю про такі безпілотні літальні апарати, як Reaper, можливо, ви чули, та інше. Тобто вони кажуть, що вам потрібно над цим працювати, ми будемо вам допомагати в цьому, але для цього нам потрібні гарантії, розуміння, що це знову десь не вспливе, десь не там, куди це передавалося, або не будуть відбуватися якісь спекуляції. При цьому вони чітко розуміють і говорять про це, про те, що, але ж ваші, мається на увазі, напевно, наше керівництво, так не хочуть, вони хочуть грошима, щоб потім ці гроші десь вкладати, і потім з цими грошима, не знаю, щось сталося. Тому ось така в цілому історія, але разом з тим це партнерство з їхньої сторони з нами не переривається. Просто от є такі негативні побічні ефекти того, що відбувається в нас.
Я підтверджую, більше того, я говорив з деякими американцями, вони кажуть, саме політиками, вони кажуть, корупція є всюди. Питання до того, як до неї ставиться. Питання це борються з нею, чи толерантно до неї ставляться. Питання, чи намагаються її зменшити, чи навпаки, намагаються зменшити тих, хто бореться з корупцією. І вони дуже активно зараз якби промоніторюють український інформаційний простір, що відбувається. До речі, вони дуже здивовані, що історія по Баканову взагалі не має ніяких наслідків. Після того, як Ваганян викрив його в ефірі, що він продавав санкції, займався фактично контрабандою, іншим, мовчання. Взагалі мовчання, ніхто нічого не говорить. Зеленський чи хто привів цього Баканова на посаду, бо це його однокласник, друг, товариш, бізнес-партнер, він мовчить про це. Сам Баканов дав інтерв'ю тільки підсанкційному в страні ОА. Відмовився давати, наприклад, Радіо Свобода чи Бігусам. І от в мене тільки одне запитання. Замовчення працює в плюс для України? Чи все ж таки треба не просто висвітлювати, а припиняти корупцію і починати більш активно з нею боротися? І це викличе якраз потрібне Україні позитивне ставлення до нас. Чи ні? Навпаки, це теж буде погано ставитись через те, що у нас багато корупції. Ну, звісно, я ж десь, напевно, вже відповів до цього на ваше питання, що вони це все бачать. І тут, як на мене, саме і виникає той найбільший дисонанс в тих партнерів, які нам надають допомогу. Це не тільки в США, мені здається. Що я зараз маю на увазі? Який дисонанс? Це, знаєте, в нас закриті історії, які поступово починають вспливати. І народ на це реагує. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. А такі країни, як Сполучені Штати, мені здається, в спілкуванні з ними вони про нас знають набагато більше, ніж ми самі про себе. Ну, я маю на увазі, зокрема, от про ці всі моменти. Тому що вони ж не дурні, вони контролюють виділені ресурси. Знаєте, як колись мене навчили, чому люди багаті? Тому що вони вміють рахувати свої гроші, ну і відповідно ними розпоряджатися. Ну, от Сполучені Штати, напевно, не просто так одна з найуспішніших, найбагатших країн світу, тому що вони вміють розпоряджатися ресурсами і контролювати їх, і зокрема, тих ресурсів, якими вони діляться. До речі, про ресурси, які ми казали, і не вистачає інколи фронту. А що у нас взагалі з БПЛА? І нещодавно ми ж були лідерами, і у нас і тактика була краще, і кількість у нас була, і підрозділи, і пілоти, і все було суперово. А зараз що у нас з БПЛА і що у нас на фронті реально? Це таке дуже складне і комплексне питання. Знаєте, мені є що вам відповісти. Я зараз розділив би відповідь на, скажімо так, два моменти. Це саме забезпечення дронами, де в нас, зрозуміло, там і контракти, і поставки горять, і неефективне часто воно буває. Ну, я там теж спілкуюся з хлопцями з передової, які літають, ну, скажімо так, умови війни, ті самі частоти реба противником, які застосовуються, вони змінюються. І поки доходить до підрозділу дрон, то вже ті частоти, на які він прошитий, вже не актуальні на цьому напрямку. Ну, це от такі от, здавалося б, мелочі, але не мелочі. Це так само, як і ті браковані міни там, і таке інше. А стосовно того, що ми були передовими порівняно з росіянами, навіть незважаючи на меншу кількість ресурсів, саме ми почали застосовувати ефективно дрони. Я не побоюсь зараз сказати в ефірі, що перший крик орка Баба Яга почув я на своєму командному пункті в радіоперехваті на Запорізькому напрямку. Якщо там є фахівці, які можуть про це сказати, що цей вислів з'явився десь на іншому напрямку раніше, то я готовий посперечатися, тому що перша Баба Яга була особисто доставлена мені теперішнім міністром оборони прямо в безпосередню смугу оборони бригади, і це був ефект. Ну, це окрема тема. Щодо чому ми взагалі втратили ініціативу, у мене також є відповідь на це запитання.
Я дуже коротко зараз. Вибачте, а треба визнати, що ми втратили ініціативу по всіх напрямках БПЛА. Однозначно, і я цю втрату ініціативи навіть для себе, для всіх, хто мене зараз чує, можу виміряти конкретним терміном втрати цієї ініціативи. Це мінімум 8 місяців. От це чому я так зараз говорю? Тому що це саме та історія, до якої я був долучений після того, як був запрошений умовно командувачем Сил територіальної оборони на той момент генералом Баргілєвичем покинути бригаду, де в мене все, як на мене, непогано виходило. І призначений на вищу посаду в штаб командування Сил ТРО і був відповідальний за напрямок розвитку безпілотних систем та РЕП. Для цього створювалася цілісна система. Мені, напевно, треба мінімум ще годину, щоб розповісти про цю історію в деталях. Є про що поговорити. Я скажу дуже коротко. Ті рішення, які були прийняті генералом Залужним, ті письмові рішення, ті розпорядження і накази, вони були через місяць знівельовані наступним головнокомандувачем, як на мене, через просту ревність якусь, напевно, або, можливо, щось інше. Не хочеться мені вірити в саботаж, чи ще в якийсь там слід противника в цьому всьому, але це окрема тема, окрема історія. Так може зробимо окремий ефір і поговоримо про це? Пане Олександр, як ви на це дивитесь? Я підготуюсь до нього. Друзі, а напишіть, будь ласка, чи було б вам цікаво подивитися ефір з фахівцем про БПЛА, про ініціативу, про те, що відбувається, чому так сталося, про те, які у нас перспективи, і про те, що треба зробити, щоб виправити ситуацію. Бо мені здається, що БПЛА і НРК – це майбутнє. І від цього залежить взагалі, вдасться нам стабілізувати фронт чи ні. Якщо залишати все як є, то я впевнений, нічого нам не вдасться. Фронт буде рухатись в бік Києва, не в бік Москви. А нас точно це не влаштовує. Пишіть, будь ласка, зараз в коментарях. Потрібен ефір? Ні, дякую. Просто потрібен або ні. Напишіть зараз. Подивимось, кого буде більше. Пане Олександр, останнє запитання, яке я не можу не поставити. Запоріжжя. Чим живе зараз Запоріжжя? Тому що орки дуже близько. Вони намагаються прорватися для того, щоб обстрілювати місто з арти. І більше того, піски, наприклад, знищують, стирають, просто стирають, мені про це кажуть, стирають окремі, скажімо так, масиви. І як живуть зараз Запоріжжя, чим зараз живе Запоріжжя? На превеликий жаль, я зараз менше спілкуюся з жителями Запоріжжя, тому що їх там все менше і менше, а все менше і менше їх, слава Богу, вони виїжджають звідти. Я зараз про саме тих своїх знайомих кажу. Виїжджають потихеньку. А через що? Через те, що вже, напевно, з середини чи з кінця літа противник підійшов на таку відстань, де місто в досяжності ураження засобами РСЗО. І це вже відбувалося, здається, з кінця минулого літа. На сьогоднішній день я точно знаю, що там літають дрони, дуже відносно вільно. Зрозуміло, що там мобільні вогневі групи, наші оборонці, як можуть, їх збивають. Але ситуація набагато складніша, і у нас з кожним днем все ускладнюється. Я не хотів би давати якісь дуже погані прогнози, але якщо так далі буде відбуватися, то можливо до середини цього літа, до кінця цього літа, цього року, там просто буде неможливо жити. Це буде історія Херсону, фактично повторення Херсону. Да. Якщо такими темпами все буде відбуватись, так. Пане Олександре, жодного, тут величезна кількість людей, так, треба, потрібно, дуже цікаво, давайте, ефір дуже потрібен, ефір дуже нужен, потрібно, дуже цікаво, бо на фронті, зрозуміло, що потрібен. Величезна кількість людей хоче ефір з вами, тому, знаєте, будемо робити ефір, але тут ще одна глядачка зараз
А Юлія Яцик пише, що у США потрібно повчитись ставленню суспільства до ветеранів та чіткій і злагодженій політиці держави по відношенню до своїх героїв. Ми про це теж поговоримо, це важливо, тому що і з вами, до речі, я пропоную наступному тижні зробити цей ефір, бо коли в Штатах почали розуміти, наскільки потрібні ветерани і наскільки суспільство заборгувало їм, вони не просто знайшли формулу, вони вирішили величезну проблему. Сьогодні, наприклад, в компанії Boeing 20% стафу – це ветерани. Сьогодні величезна кількість величезних значних компаній беруть собі квоту по ветеранам і допомагають їм інтегруватися в суспільство. Я думаю, що це те, чому ми повинні не тільки навчатися, а те, що повинні реалізувати в Україні. От про це теж поговоримо. Якщо буде ваша ласка, і ви будете не проти. Я підготуюсь. Домовились. Тоді дякую за сьогоднішній ефір і дякую, що знайшли час і відповіли на запитання. До наступного ефіру. До побачення. Дякую вам. До побачення. Друзі, ну що я можу сказати? Ви отримали сьогодні відповіді від фахового військового зі знанням, з розумінням, що відбувається. Це не фейсбучний експерт, я розумію, може не було галасу, не було хайпу, були спокійні, ґрунтовані фахові відповіді. Але вони допомагають багатьом розібратися, що відбувається, чому з'явилася стаття Залужного, що дійсно треба було робити і що треба ще зробити, щоб Україна вистояла. Працюйте з цією інформацією, використовуйте своє критичне мислення та вміння аналізувати. Тоді будете розуміти, по-перше, що треба робити, щоб отримати максимально позитивний результат для держави і країни і зменшити негатив. А ще пам'ятайте, важливо підтримати ЗСУ, бо це єдина сила, яка є запорукою того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вже не забули поставити вподобайку, підписалися, прокоментували, поширили відео. Дякую, що ви активні. І дякую, що були сьогодні в ефірі. До побачення.